От зараза. Що таке? А вони не жартували. Сейф дуже серйозний. Наскільки серйозний, Скотті? Це Карбондейл. 910-го року. Він із тієї ж сталі, що Титанік. Вау! То ти відкриєш? Тут ось у чому річ. Він не любить холоду. Пам'ятаєте про айсберг? Так, він убив Ді Капріо. Та він усіх убив. Тільки не стару каргу. Вона й досі кидає скарби в океан. Залив воду у замковий механізм і заморозив азотом. Крига розширюється, а метал ні. Ну, а тепер що? Чекаю. Клас. Що там, бабки? Золото? Лише якийсь костюм. Ке? Старий комбінезон з шоломом. Ні гроші, ні золота, нічого? Нічого. Лажа повна. Мені дуже шкода, Скотті. Я хотів як краще.